Уже буквально дає свисток, і команда Олександра Хацкевича починає бою, і кілька навіть результативних ударів було у Сидорчука з передачі Ярмоленка, після того, як Ярмоленко хитав кількох опонентів, а Сидорчук входив у штрафний майданчик. Зараз щось подібне вони пробували робити. Синков удар шкоди! Зараз вони переважають наших футболістів у кількості, можна пробивати поворот. Основна робоча нога, звичайно, права, але в цій ситуації під лівий м'яч здорово лягав. Зараз ще один удар може бути. І м'яч залишається тільки на те, щоб відбити атаку пражан. Іде подача, необхідно м'яч вибити. Стох! Б'є по воротах. Чехи неаккуратно тут грають. Гармаш падає, показує арбітр, що не було фолу, що корпус у Соучик завалив. Іде удар по воротах. Зараз дуже небезпечно. Стох на ударній позиції. Вміють ними користатися. Вміють користатися помилками. Вміють потім сідати в оборону. Зараз необхідно відзахищатися. Стох б'є по воротах. Лівоногий Сікора, правоногий Стох. Хтось із них пробиватиме по воротах. Сікора скидає зараз на партнера. І ще раз... От момент, Циганков забиває! Ще одна передача, багато навісів, вийшов ще один фактурний футболіст, Лаїнкей, і стало ще більше! Відбив цей удар Соучика, а тут уже і Бойко! Бачимо довгу передачу від воротаря вперед. Скидка Соучика на ударній позиції, кілька футболістів, момент, Славі! Чисто! Пробиває пенальті у ворота київського «Динамо». Б'є Гушбауер і забиває. Забиває, хоча Бойко